Представник Одеської області Василь Михайлов з Тарутиного вийшов до півфіналу других європейських ігор у Мінську. У чвертьфіналі він переміг Максима Васілоглу з Румунії, але вже у півфіналі він поступився Деміртасу Сонеру з Туреччини і тепер змагатиметься за бронзу. Настроение хорошее, боевое на медали, будем трудиться. Конечно же, да, это соревнование такого уровня большого. Первый раз я на таких соревнованиях, были чемпионаты Европы, чемпионат мира, европейские игры, для меня первый такой серьезный старт. Додамо, що перед початком змагань спортсмен відсвяткував свій день народження. Колеги і тренери його привітали з цією визначною датою. Все мои близкие, все друзья, вся команда меня сегодня поздравила, очень приятно. Конечно же, хочется самим себе сделать подарок на завтрашнем соревновании.